У Міжнародний день солідарності молоді в Чернігівському залізничному вокзалі відбулася акція на підтримку української молоді під назвою «Молодь змінює світ». Місце обрано не випадково, так як вокзал має головною своєю роботою зустрічати гостей з різних куточків країни і є символом певного єднання. Забезпечив усіх святковим настроєм ансамбль пісні і танцю «Сіверські клейноди». У їх виконанні прозвучали декілька традиційних сіверських пісень. Головною подією стало виконання з усіма присутніми Державного гімну України.